Вітаю, вітаю! Улюблений день тижня на календарі п'ятниця. Це значить час завершувати та відкладати усі буденні справи та сповна насолодитись теплими літніми днями. Ми ж додамо до вашого настрою музичних ноток. Про найактуальніші мистецькі події у нашому місті дізнаєтеся вже за мить. Це програма «Арт Афіша» і ми починаємо. Джаз-коло презентує п'ятий міжнародний проект. До міста Лева завітає Меловін. Зустрічайте Сергія Бабкіна з новою музичною програмою. Джаз-коло приготував для своїх шанувальників нову ексклюзивну програму – п'ятий міжнародний проект із музикантами Бразилії, Польщі та України, кожен з яких зіграє свою авторську підбірку. Порція натхнення та приємні емоції вам гарантовані, тож до зустрічі сьогодні у Львівській філармонії. Початок о 19:00. Щомісяця у Львівській опері відбувається вечір одноактних балетів. Цього разу на вас чекає три нових мініатюри – це гранд-пас балету «Пахіта Мінкуса», «Кармен Сюїта Бізе Щедріна» та «Ніч в Альпургії» – балетна сцена з опери «Фауст Гуно». Доторкнутись до високого маєте нагоду вже сьогодні о 18:00, місце зустрічі – Львівська опера. Ви знаєте, що вже сьогодні у Львові виступатиме представник цьогорічного пісенного конкурсу «Євробачення» Меловін. Презентує свою авторську програму. Серед хітів прозвучить і композиція «Андезоледа». Тож приєднуйтеся, місце зустрічі, концерт-арена та нічний клуб «Малевич». Початок 20:00. Сергій Бабкін вже сьогодні відкриває літній сезон концертів «Просто неба». Добре знання, улюблені хіти та, звичайно, прем'єри чекають на вас. Навколо плітної воді і ви, відбудеться івент на території клубу «Fest Republic». Початок 19:00. Зустрічайте відомого рокера Бориса Гребенщикова з новим альбомом «Час Н». Програму концерту ведуть як нові композиції артиста, так і пісенна класика гурту «Акваріум» в оновленому прочитанні. Концерт відбудеться 26 червня о 19 годині. Місце зустрічі – концерт-арена та нічний клуб «Малевич». З 27 червня по 1 липня у Львові відбудеться 8-й міжнародний джазовий фестиваль «Леополіс Джаз Фест». Продовж 5 днів на вас чекають виступи музикантів світового рівня. Чарльз Ллойд, Ларс Даніельсон, Маріо Біонді, Маркус Міллер. І це ще далеко не увесь перелік хедлайнерів. Родзинкою ж цього року стане спільний виступ шведського музиканта і композитора Ларса Даніельсона з академічним симфонічним оркестром «Інсо Львів». Тож не пропустіть найочікуваніший літній джазовий фестиваль нашого міста. Вже за місяць, а саме 13 липня, у Львові стартує довгоочікуваний фестиваль класичної музики «Львів Моцарт». Традиційно до події будуть залучені такі локації фестивалю, як трамвайне депо, гарнізонний храм, собор Святого Юра та Львівська філармонія. На вас чекають чимало шедеврів класиків. А ще в межах фестивалю у Львові виступить молодіжний симфонічний оркестр України з унікальною програмою «Екосимфоні». На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті pravdatut.lviv.ua. Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!